з Різдвом і Томасом, як тут доречні слова колядки, небувалою радістю, яка стала. Вітаємо глядачів і слухачів Суспільного, аби побажати небувалих радостей у новому 2019 році. Цього зичимо і Галині Воротніковій, яка сьогодні здійснюватиме сурдопереклад нашої програми, і гостям нашої сьогоднішньої передачі, нашого ефіру, Анастасії Перепелиці. Вітаю Настю. Настя – радниця Міністерства соцполітики з питань внутрішньопереміщених осіб у Запорізькій області. Добрий вечір, Настю. Добрий вечір. І Ірині Коростельовій, журналістці, переселенці. Ну, маю сказати, що і Настя теж переселенка. Нові запорізьці, ми так вже домовилися говорити, і вже, ну, щонайменш 4 роки так говоримо. Може, перший рік ще так не говорили, але вже 4 роки так говоримо. Я вам зичу оцієї небувалої, до 2019-го радості, щоб вона відбулася, щоб вона сталася у 19-му. Я хочу від вас, ще до того, як ми почнемо робити те, що ми замислили в цій програмі, я бачу, як ви посміхаєтесь, щоб ви сказали, а якої радості від 19-го ви чекаєте, може навіть розраховуєте, а може тільки мрієте. Настю. Доброго вечора. Найбільше побажання у будь-який рік, починаючи з 14-го, це перемога. Ага. Для нас це одне з таких найважливіших очікувань. Але хочу ще зазначити, що в цей 19-й рік, рік, коли в нас відбуваються вибори, і парламентські, і президентські, все ж таки ми очікуємо, для мене була б найбільша радість, якби все ж таки парламент України ухвалив законопроект 6240, який би дав можливість внутрішньопереміщеним особам, переселенцям голосувати не тільки на президентських виборах, ну і на виборах у місцеві громади. Для нас це було б таким великим досягненням. І якщо зазирнути у 18-й рік, в грудні місяці Запорізька обласна рада прийняла рішення звернутися до Верховної Ради з проханням розглянути нарешті цей законопроект для того, щоб вже надати можливість переселенцям голосувати в тих громадах, де вони вже проживають майже 5 років. Голосувати вже в 19-му? Ні, це мається на увазі, ми маємо на увазі місцеві вибори, які відбудуться у 2020 році, але і в 2019 році в нас будуть парламентські вибори, в яких теж право голосування внутрішньопереміщених осіб теж трішки обмежене, тому що неможливо буде проголосувати без змін у законодавство за депутатів-мажоритарників. Тобто тих, які йдуть від окремого регіону, від території. Тільки за список. Тільки за списочників, за партії, так, за президента, так, але, на жаль, це право обмежено, якщо ми кажемо про місцеві вибори і вибори за мажоритарною системою. Якщо ми говоримо про вибори в ОТГ, які зараз віддетерміновані, але будуть відбуватися у 19-му, можуть вплинути ці, ну, голосування в Верховній Раді на те, щоб внутрішнє приміщення особи голосували там чи ні? Також, це, якщо буде 6240 прийнятий, тоді переселенці зможуть відчувати себе повністю інтегрованими, так скажемо, повністю мешканцями і членами тих громад, в тому числі об'єднаних територіальних громад, в яких вони вже проживають достатньо довго. Отже, я хотіла коротко одну радість, якої не бувало, а вийшло вже серйозно і, власне, певно, зазирнули в тему нашої сьогоднішньої програми, але спосіб, який ми будемо її розкривати, трошки незвичний. Хочу Іру почути. Отже, не бувала до 19-го радість, якої чекаєш чи про яку мрієш у 19-му? Я не знаю, це більше мрія чи очікування від 19-го року, але я теж хочу продовжити тему без обмежень. Це спілкування з рідними, з друзями, які залишаються в окупації. І мені дуже хочеться, щоб 19-й рік дозволив нам спілкуватися без обмежень, щоб сини і батьки повернулися до родин, і щоб живими, так, здоровими, і щоб ми змогли наступний рік зустрічати повними родинами. І знову таки це тема перемоги. Настя правильно сказала, це дійсно та тема, яка наскрізна всі 5 років, і продовжуємо про неї мріяти і просити. Щодо без обмежень і щодо діалогу,
І ще до того, як ми почнемо з вами трошки урізноманітнювати народні традиції, бо ми домовили сьогодні в оригінальний спосіб поворожити. Не 13-го, а у цю п'ятницю, 11-го, зробити таке жіноче ворожіння. Я все-таки ще до того хочу, щоб ви переглянули матеріал, в якому йдеться про індекс згуртованості і примирення, і, власне, про те, що потреба оцього діалогу, вона зростає, і тих, хто схильний до такого діалогу, кількість таких людей зростає в усіх 5 областях Сходу України. Це було затверджено і підтверджено дослідженням. Зараз про нього дослідження, яке проводять 3 дуже поважні інституції, в грудні, 12 грудня, були презентовані в Українському кризовому медіа-центрі результати. Пропоную переглянути ту карту, а потім подивимося на ту карту, яку ви принесли і яка дуже цікава. Увага на екран. Розділяй і володарюй. Перевірено часом давню римську максиму досі підступно застосовують, аби послабити іншу державу, особливо перед вторгненням. Тому так йдеться, так важить консолідованість, єдність, згуртованість. Соборність. Поготів там, де вторгнення відбулося, і де спочатку в мізках, а далі у кишенях, оселях та територіях вже володарюють розділювачі. Індекс соціальної згуртованості і примирення для Сходу України був розроблений згідно методології Міжнародного індексу соціальної згуртованості і примирення, створеного на Кіпрі Центром за сталий мир та демократичний розвиток. В Україні наразі імплементується 3 агенціями – програмою розвитку ООН «ПРООН», Дитячим фондом ООН «ЮНІСЕФ» та Міжнародною організацією міграції «МОМ». Індекс формується за результатами 2 типів опитування. Приблизно 6 тисяч дорослих респондентів з 5 областей Сходу України, в тому числі жителів сірої зони, і опитування підлітків, які проживають на підконтрольних уряду територіях Донецької та Луганської областей. Представлені у грудні 2018-го результати віддзеркалюють найбільш значимі зміни між першою 2017 рік і другою 2018 хвилею індекса щодо компоненти дорослого населення. Ключові тенденції виявлені і синхронізовані в усіх 5 областях. Перше – поліпшення міжгрупових взаємин, зокрема зростання готовності до діалогу між різними соціальними групами, поряд зі значним зменшенням негативних стереотипів і сприйняття соціальних загроз. Друге – зростання підтримки мирного, а не воєнного способу розв'язання конфлікту. Третє – зростання довіри до центральних органів влади, хоча на загал рівень довіри до центральної влади залишається набагато меншим, ніж до місцевої. Детальніше у темі дня. Цей матеріал я показувала 2 дні тому гостю програми, який приїхав з Польщі, а зараз збирається в Ісландію. Це уроджений з Запоріжжя молодий науковець, доктор, PhD з політології, який у Польщі захищав наукову роботу, дослідження, збройний конфлікт на Донбасі. І мені цікава була його думка, і він сказав, що, власне, те, що зараз оці зміни, які ключові тенденції, оця динаміка соціальна, якраз говорить про те, що можна говорити про наближення перемоги, бо збройний конфлікт стався саме тому, що не було діалогу, не було порозуміння і велика кількість стереотипів. Я хочу, щоб ви зреагували на оці результати і оце відчуття про перемогу ми поки що тільки мріємо, чи ми вже все-таки наближаємося? Чи це дуже довгий ще в нас шлях? Це таке дуже цікаве дослідження, по-перше. Я коли роздивлялася результати перші, мені було дуже цікаво, знаєте, про сусідство. Коли дивились різні показники, то казали, якщо, наприклад, було таке запитання, да, якщо до вас прийде ваш сусід і щось у вас попрохає, вибачте, попрохає, чи готові ви надати допомогу? Так, готові. А чи готові ви самі просити? Ні, не готові, в меншій степені. Це каже про те, що внутрішньо люди відкриті і готові віддавати щось, але не вистачає цього поштовху, початку цього діалогу. Комунікації. І люди дуже казали про те, що їм цікаво спілкуватися із представниками у Сході. Західних областей вони дуже добре сприймають, і їм дуже цікаво поспілкуватися. Тому я вважаю, що за ці 5 років дуже багато було таких
обмінних програм. Люди почали частіше, як з Західної України їздити на Схід, як волонтери, як громадські організації, як просто надати допомогу фронту, і культурні, і інформаційні проекти. І їздять до своїх родичів, які військові є. Тобто цей такий процес розпочався, і він дуже-дуже зараз активний. Так, і мешканці Сходу почали їздити на Захід. І я вважаю, що на сьогоднішній день ми ближче стали один до одного. Це дуже важливо. А це дуже важливо для перемоги. Це ж є згуртованість, абсолютно, яка потрібна, бо поки спрацювала, розділяє, володарюй. Тут я у Іри, бо як до журналістки, до тих людей, які власне в сфері, де формуються стереотипи, і де якраз і можна найбільше зробити для звільнення від стереотипів. Що ти, як тобі ці результати, і що можна і треба робити? Взагалі, мені здається, що ми звільнилися від цих стереотипів завдяки, можливо, ЗМІ. Але дійсно ця комунікація між простими людьми, вона більш ефективніша, тому що моя родина, моя мати, вона залишається у прифронтовому Лисичанську. Вона вчителька, і ось за останні роки це небувалий контакт, коли вчителя з Тернопільщини приїжджають до школи, вони їдуть навпаки з Лисичанську до тих міст. Так, вони приїжджають з купою вражень, так. І взагалі багато чоловіків, які служать і віддають свій обов'язок на Сході, так, вони теж заходять у школу, спілкуються з дітьми і вчителями. Це досить важлива комунікація. Тобто не переоцінюємо вплив ЗМІ. Ні, може, навіть набагато більший вплив оцей низової комунікації, і оця динаміка соціальна, яка спостерігається, вона важливіша. Так, тому що якщо брати ЗМІ, то та тенденція, яка зберігається останніми роками, вона каже про те, що інтерес до внутрішньопереміщених осіб він низький, точно так же, як і до військових. Отже, на жаль, це якраз обслуговує зовсім інші інтереси, а не ті, які потрібні суспільству. Я перепрошую, що втручаюся, тому що у нас, виявляється, 10 хвилин лише залишилося, а у нас тут карти, фішки. Настю, що це? І що це за ворожіння ми тут зараз влаштуємо? Ми будемо казати про стереотипи. Стереотипи – це те, що не дає розвиватися. Стереотипи – це те, що може роз'єднувати цілі групи. Стереотипи – це те, чим скористалися наші вороги на початку конфлікту. І це дуже важливо розуміти, що вони є. І розуміти, що з ними розуміти, що з ними робити. Так. Це трішки гра не про переселенців, це гра про жінок. Це ми презентуємо гру «Бути жінкою». Це настільна соціальна гра, яка розроблена благодійним фондом Stabilization Support Services за підтримки Українського жіночого фонду. І це саме тут йдеться про стереотипи щодо жінок і про ті ситуації позитивні, які нам допомагають боротися чи уникати цих стереотипів. Стереотипи як негативні і позитивні, як ситуації, ті, що... як позитивні. Давайте виберемо, про яких жінок тут в грі йдеться. В нас є декілька персонажів. Це жінки різні, різних соціальних груп, які... Я тягну. Так, ворожимо, тягнись. Ну, я то хотіла ту попередню, ну все вже. Попередню? Так. Да. А ти Анастасія, ти прям себе витягнула. Я Марія, ось, і це жінка з села Таврійське в Білозерському районі Херсонської області. Має власне господарство. І в мене три цілі. Першого, другого, третього рівня є якась суперсила. Це тут все прописано про мене, яка я, і я вступаю в цю гру в образі Марії. Ну, можу вступити для того, щоб, я так розумію, дістатися цілі третього рівня. Ну, першого в мене налагодити
вирощування ківі. Я дуже люблю ківі і отримати небувалий врожай. Другого рівня розпочати експорт ківі до Польщі. Ми згадували сьогодні Польщу. А третього рівня започаткувати програму сільського екологічного туризму в області та відкрити готель. Ну, на ворожіння, як на мене, дуже підходить. На 13 число для жінок можна собі таке помріяти. Це точно про мир, так, Настя? В мене Анастасія зі Львова має інвалідність з дитинства і займається біатлоном. І її найвища мета, ціль третього рівня – відкрити власну школу біатлону для дітей. Отак, це от така у нас теж важлива група. Ні, дайте, хто там ще є, а хто там Іра? Там? Мабуть, не випадково. Я Діана, переселенка із Донецька, живе у Вінниці. Працюю у жіночій громадській організації, мрії подорожувати. Ми думали, кому дістанеться переселенка із Донецька. Ірі дісталася. А хто там ще є? Давайте, Іра, тримай цю Діану. А хто там ще є? У нас є Ксенія Анатоліївна з містечка, невеликого містечка, вчителька, яка вийшла на пенсію. У нас є Соломія, архітекторка, Ромка. І Вікторія, лікарка з Дніпра. Одна виховує двох дітей. Після оголошення про мобілізацію добровільно пішла на фронт. Спочатку як медична інструкторка, згодом як бійчиня добровольчого батальйону. І я зачитаю ціль третього рівня у Вікторії. Ну, ладно, перше – вступити до лав Збройних сил на бойову спеціальність, другого – отримати вищу військову освіту в Академії сухопутних військ, а третього – стати генералкою. До речі, тут вчасно поговорити про збройний і мирний спосіб вирішення цього конфлікту, але може і так, може ми зараз про це поговоримо. У нас є дані індексу соціальної згуртованості і примирення, які про це говорять, що зростає кількість тих, хто за мирний спосіб розв'язання цього конфлікту. Підтвердження в матеріалі наступному. Мирний спосіб розв'язання конфлікту набуває більшої підтримки, про що свідчить зниження підтримки для цього воєнних дій. Зокрема, за рік у Запорізькій, де найбільша з 5 областей підтримка воєнного способу, показник знизився з 2,1 до 1,7. У Дніпровській – з 1,9 до 1,4. У Харківській – з 1,8 до 1,3. У Луганській – з 1,2 до 0,9. У Донецькій залишився 1,1. Ще однією вагомою ознакою підтримки мирного розв'язання конфлікту є той факт, що респонденти зі східних областей стають дедалі більш схильними і відкритими до діалогу з мешканцями нині окупованих непідконтрольних уряду територій. І менше, ніж у 17-му, вбачають у них соціальну загрозу. Найбільша готовність до діалогу у Донецькій області, найменша у Дніпровській. Та сама ситуація і щодо рівня сприйняття соціальної загрози з боку осіб, які проживають на непідконтрольних територіях. Найменшим цей рівень загрози видається жителям Донецької області, найбільшим – Дніпровської. Отже, стереотипи поки діють, а у нас є ігра, яка дозволяє побачити стереотипи і побачити успішні ситуації. Пробуємо, давайте хоч раз. Я перша кидаю. Двічка. Походіть там за мене. Я на стереотип, звісно, попала. Да, я мені ваша картка. Сиділа з друзями у кафе, до них підійшов знайомий. Усім хлопцям він потиснув руку, з тобою не привітався взагалі. Ну що, ну а що мені, він що має тиснути руку мені? Він же може мене не знає. Читаємо. Мінус 3 бали, у мене забираються 3 бали. Будь-яка розмова завжди починається з привітання. Якщо з вами не привіталися, це показник невігластва. Ну, я думаю, що я від себе. В таких випадках треба привітатися самій, а не сидіти і сумувати з цього приводу, бо ми ж говоримо про відкритість до діалогу і те, про що Настя зауважила, що готові відкривати двері, але самі не можуть попросити. Вміємо просити. Настя, ходи. Так, вихід. Так, Оля, щось на стереотипі. Да, я думала, ми поговоримо про позитивні ситуації. Вдягла нову сукню, поки йшла на роботу, причепився незнайомий хлопець з образливими коментарями щодо зовнішнього вигляду. Мінус 3 бали, подзвонила в поліцію, він швидко зник. Це ми кажемо про стереотипи щодо зовнішності і щодо того, що жінки самі провокують чоловіків. Ледь не насильників, да? Але принаймні невігласов і тих, хто хамськи себе веде. Що там сказано, подзвонила в поліцію, так? Да? Так.
подзвонила в поліцію, але мінус 3 бали. Тобто ми кажемо про те, що кожен стереотип, він забирає ресурс. Якийсь ресурс. Або це енергія, або це час, або це якась підтримка якась. Тобто стереотипи не дають в повній мірі розвиватися і просуватися. Поверни його, от як тобі я повернула, що треба привітатися, щоб ти зробила в цій ситуації, щоб мінус на плюс. Щоб я подзвонила в поліцію? Ну, може, не в поліцію, може, ти з ним якось? Чи ти думаєш, що там вже... Я не знаю, для мене це такий... Ну, повороже. Не спілкуюся. Ну, от тобі б сказали, що б ти відповіла. Сказати, у мене він гердан якийсь, спасибі. Спасибі, мерсі за комплімент. Да, може, так, Іро. Так. Зараз а, може нього, а може в нього бутилька. Була якась нарядна шапочка? Оце от сюди. Ось сюди. Так, у Іри успішна історія. На успішну історію. А, позитивна історія. Ситуація, Іра. Давай. Тому що ти переселенка. А, ти написала книгу та з успіхом її видала. Весь перший наклад розкупили за тиждень. Твоя наполеглива праця дала плідні результати. Тепер ти відома. Ось, взагалі я... Це ж пишуча людина. Дивись, як... Оце на 19-й ворожимо, так. Да. Це, знову ж, не випадково, і треба з успіхом очікувати цей 19-й рік. Я на це очікую. І дуже хочеться, щоб написала те, що дозволить теж наблизити перемогу. Як от 2 дні тому ми говорили про це дослідження наукове. Я хочу ще пограти, дайте мені кубік. Так. Кубік. От, наукове дослідження, яке, по-перше, наукове товариство польське, європейське, там вже теж достатньо про це говорив Андрій Гладій, дослідник, дуже багато стереотипів. Дуже багато в Польщі людей, які ніби достатньо близькі сюди, ми зараз не говоримо про Ісландію, про Польщу, сприймають, що все почалось в 13-му на Майдані. Угу. Ніхто не хоче зазирнути в те, що і сприймається як криза, а не як конфлікт, війна. Ну, тобто, що це якась внутрішня криза, яка десь дуже багато стереотипів серед науковців. Вже не говоримо про те, що... Це ще каже про те, що час стирає... Позитивне. Двієчка у мене позитивне, тягни мені позитивне. Час що? Стирає пам'ять нашу. Да, а треба не втрачати. Тебе обрали депутаткою до об'єднаної територіальної громади. Плануєш і надалі розвивати політичну кар'єру. Зараз в парламенті лише 52 народні депутатки. Серед них лише 8 представляють мажоритарні округи. Ну, бачите, 19-й рік – рік виборів. Це йдеться про те, що ти чітко знаєш, що потрібно твоїй громаді. Попереду багато змін. Плюс 1 бал у мене. Ну, 3+. Ну, тут ми не перетворюємо, тут ми говоримо про те, що дуже відповідально треба обирати. У нас 2 хвилини, кожна ще сказати, поразу. Що ми дуже ворожимо так. Підходить нам, так. Підходить. Да. Чотирочка. 1, 2, 3. А ти на стереотип, Настя, та що ж таке? Ну, добре. Давай. Пішла на акцію протесту проти заборони абортів, отримала хвилю хейтерських повідомлень у Фейсбуці. -3 бали. Право розпоряджатися власним життям на свій розсуд не має викликати у 21 столітті багато агресії. Так багато агресії. Твоє тіло – твоє діло. І це ми кажемо також про жіночий активізм. До речі, хочу сказати, що як результат 2018 і 2017 року дуже багато жінок-переселенок в нашій Запорізькій області, вони є активістками. І чому ми саме беремо також жіночу тему? Тому що дійсно жіночий активізм цей серед переселенок дуже активні вони є. В нас, наприклад, є в Мелітополі дитячий простір, який адмініструє жінка-переселенка Маріна Лях. У нас є дитячий садочок соціальний в Бердянську, який 2 дівчинки-переселенки, організація переселенців громади разом. В нас є вже дитячий простір в Приморську, який також відкрили переселенці, де можуть дітки займатися. Місцеві переселенці, всі дітки можуть займатися, там вони з ними роблять. Тобто ми кажемо про те, що ці жінки, вони також вкладають в цю громаду, в яку вони переселилися, не тільки беруть ресурс. Це не тільки ресурс. Соціальний цей активізм, говоримо, от як ти гарно мінус на плюс, а й говоримо про те, що підприємництво дуже гарно, саме жіноче підприємство. Ми маємо закінчувати, Іра ще має один раз походити, а далі ми будемо вже за кадром грати. Ірочка, що у Іри? 1, 2, 3, 4. Знову, у Іри 2 позитивні. От переселенцям, бачите, йде 2 позитивні. Успішні жінки, які вдало поєднують кар'єру, активну громадську діяльність та родину, завжди захоплюють. На нещодавній робочій конференції познайомилась з такою жінкою з твоєї сфери. Тепер ви подруги і підтримуєте одна одну.
Я думаю, що це про мережування, якого нам ніколи не буде багато, якого не буде забагато, яке потрібно, бо це є згуртованість. Діалог. Ну що, завершуємо сьогодні. Спасибі вам. У нас таке вийшло сьогодні ворожіння, а яким буде 19-й залежить від нас. Від того, наскільки ми будемо активними і відповідальними. Спасибі, що ви тут, в цій студії. Спасибі, що ви тут, в Запоріжжі. І дай нам Боже, те, про що говорили, за родинним столом зібратися, зустрічаючи 20-й. Спасибі. Далі буде. Хай щастить.